Єдине фахове вступне випробування на старший блок право. Що в себе включає право? У нас є 8 правничих дисциплін. Це конституційне право, з нього буде 12 завдань, адміністративне право – 12 завдань, цивільне право – 13 завдань, цивільно-процесуальне право – 12 завдань, кримінальне право – 13 завдань, кримінально-процесуальне – 12, і міжнародне публічне право та міжнародний захист прав людини – по 13 завдань. Програма затверджена в нас наказом Міністерства освіти і науки України в 2020 році, а саме 7 лютого, наказом 152. Тобто цього року програма оновилася, додалася певна інформація, певні блоки. Як програму, зараз візьму на повний екран, програма в себе включає теми, які потрібно опрацювати, і необхідний кваліфікаційний рівень. Тут виділено 4 кваліфікаційні рівні. Це рівень А – це знання, рівень Б – це знання розуміння, рівень В – знання розуміння застосування, і рівень Г – це знання розуміння застосування, аналіз, синтез, оцінка. Що це означає? Знання і знання розуміння передбачає вами просто знання тієї чи іншої норми і її розуміння трактування. От саме з оцих рівнів А, Б беруться зазвичай завдання про встановлену кількість, наприклад, політичних партій чи завдання, які потребують просто відтворення інформації. Вже рівень В і Г передбачає не лише знання норми, але вміння її застосувати. Зазвичай це коротенькі задачі, які потрібно розв'язати і обрати правильну відповідь. Час на виконання тесту справа – 125 хвилин. Тест складається зі 100 завдань з вибором однієї правильної відповіді. Максимальна кількість тестових балів, які можна набрати, це 100 балів. Щодо часу, знову ж таки, з особистого досвіду скажу, що часу на право більш ніж достатньо. Тому тут старайтеся уважно вчитуватися саме в саме завдання і уважно переносити потім відповіді в бланк відповідей. Тому що завдань є 100, і відповідно дуже легко можна схибити і перенести не ту відповідь. Так, наступне це... Напевно, блок, який найбільше всіх цікавить, це тест на загальну навчальну правничу компетентність. Складається він з 3 частин. Критичне мислення – 12 завдань, аналітичне мислення – 9 завдань і логічне мислення – теж 9 завдань. В чому його особливість? Всі блоки у нас йдуть окремо, і виконувати кожен наступний блок можна тільки після того, як ви заповнили попередній. Тобто ви робите критичне мислення, закінчується час, ви переносите відповіді на ці 12 завдань в свій бланк, тоді ви можете робити аналітичне мислення. І таким чином далі. Як це контролюється? Насправді, під час підготовки в мене теж було запитання, як на практиці це контролюється, чи за кожним будуть дивитися, щоб люди не порушували цю послідовність. Насправді, це контролюється. Контролюється представниками Центру оцінювання гості освіти, які будуть з вами працювати в аудиторіях. І вони справді будуть ходити, і будуть перевіряти, чи ви часом не порушите послідовність виконання цього блоку. Програма тестування загальних навчальних правничих компетентностей затверджена наказом Міністерства освіти і науки ще у 2016 році, номер наказу 409. Тут є загальна інформація, що в себе включає тест загальних навчальних правничих компетентностей і основні поняття, від яких можна відштовхуватися під час підготовки. Так. На виконання тесту є 75 хвилин, але 75 хвилин – це у сумі, а на кожну окрему секцію є лише 25 хвилин. Тобто ви отримуєте тестовий зошит, починаєте виконувати першу секцію, критичне мислення, у вас є 25 хвилин, щоб виконати усі завдання і, увага, перенести відповіді в бланк з цієї секції. Тому, як будете планувати розподіл свого часу, не забувайте про те, що потрібно як мінімум 5 хвилин залишитись, щоб встигнути перенести відповідь. Щодо завдань, то критичне мислення – це зазвичай один великий текст. Це одне завдання – текст, і до нього 6 питань, де вам потрібно проаналізувати цей текст, віднести якісь думки. Друге завдання – це 2 тексти, і питання стосується порівняння цих текстів.
тобто визначити спільне відмінне, думки, які перегукуються. Аналітичне мислення – це задачі. Якщо коротко характеризувати, це математичне мислення. Це зазвичай три завдання, які мають по три питання. Ну, тобто одна задача, і в неї три питання, і ці три питання – це ваші три завдання. Після цього ви теж маєте розв'язати ці задачі і за 25 хвилин розв'язати і перенести відповіді. Тоді приступаєте до блоку логічне мислення. Це вже 9 окремих завдань, на які потрібно вказати правильну відповідь. Логічне мислення – це короткі тексти і короткі завдання, які стосуються загальних законів логіки. І отут логічне мислення – це зазвичай логіка в більш класичному розумінні.